Чекайте. Мама, це хто? Мати, наша мати. Це мій брат Майкрофт. Ти знову розповнів? Взагалі, я схуд. Він ваш брат? Звісно, брат. Отже, він не... Що? Не знаю. Злочинний геній? Майже. Заради Бога. Я обіймаю скромну посаду у британському уряді. Обіймає тоді, коли не працює на таємну британську службу або на американську ЦРУ. На все добре, Майкрофте. Не починай війни, доки я не вернусь додому. Через це такі затори.